Мене звати Оля, я вийшла з тюрми. Відсиділа 8 років за наркотики. Кокс під руль запхав тоді один гад. Він мені пригнав з Німеччини Volkswagen Passat, Volkswagen Passat. То був я, Йосип Жмурик, я вам на свій лад розкажу історику про кокс в Volkswagen Passat. Кубіта заказала Volkswagen Passat, давала любі гроші, тільки що був автомат. Колір не важливо, головне, щоб на рулі була така штука, що робе бі-біу, щоб машина була класна, не як Жигулів, і щоб їздила таку фіу. Знайшов я її машину таку у Жешові, все, що вона хотіла, було там на кермі, та тільки відрізнялось воно трошки у ціні. Я була дурна тоді як відро, замість Пасату пригнали Фіат Пунто. Я тішилась нею, як немовля, поки копи не спинили мене біля стрія, мене біля стрія. Кордон, я дуже всичко з машиною пролетів. Прикордонник мене за кулак сімок пропустив, а машина в натурі робила тако фіу. А на митниці в Шегіні постійно я шичу, пхаю під кермо для прикольчика муку. Прикордонники вже знають, що їх я так стібу. Муку з тієї машини я забув забрати, та яким дурним треба, щоб слопотать 8 років за муку, курва мать. Мене звати Оля, я в тюрмі була, 8 років за муку я сиділа. І співаю цю пісню, щоб всім розказати про те, що Йосип Жмурик — це козел, курва мать, це козел, курва мать.